спортсмени представляли такі клуби, як «Комбат Хмельницький», «Сокіл Хмельницький», «ДЮ США Буревісник» та «Пересвіт Шепетівка». Спортсмени Хмельницької області завоювали одну золоту нагороду, дві срібних і чотири бронзових. Відзначились Костюк Анатолій у розділі «Фул контакт» став другим, а в розділі «Клос контакт» – це боротьба, чемпіоном став. Також Дмитро Пелих здобув також дві нагороди, друге місце «Клос контакт» і третє місце «Фул контакт». І Мартинюк Микола – третє місце «Клос контакт», «Фул контакт», вибачаюсь, і Сидору Корист, і Баценко Артем також третє місця зайняли в розділі «Клос контакт».